Привіт, друзі! Як завжди, ми раді бачити вас у нас на каналі. Зараз час новорічних свят, і ми вирішили показати чудову і нестандартну закуску до святкового столу. Напишіть у коментарях, що ви смачного подаєте на свята своїм рідним. Наша закуска – це профітролі з лососем, крем-сиром та зеленню. Починаємо з приготування тіста на профітролі. Кількість інгредієнтів приблизно на 30 штук, але якщо ви захочете приготувати за нашим рецептом, то точна кількість інгредієнтів в описі до відео. Беремо каструлю або сотейник з товстим дном, вливаємо воду, додаємо дрібку солі та вершкове масло та ставимо на вогонь до повного розчинення масла у воді. Далі просіюємо всю кількість борошна та заварюємо тісто на мілкому вогні. Воно заварюється дуже швидко, на все виходить приблизно 5-7 хвилин. Головне, весь час помішуємо дерев'яною ложкою або лопаткою. Залишаємо тісто охолонути до кімнатної температури. За цей час приготуємо начинку. Ми взяли слабосолений лосось, можна також взяти і копчений. Нарізаємо мілким кубиком. Додаємо до крем-сиру, також нарізаємо зелену цибулю та петрушку, все ретельно змішуємо та залишаємо настоятись. Ось начинка і готова.
Коли тісто дійшло до кімнатної температури, поступово вводимо по одному яйцю, помішуючи за кожним разом. Тісто має вийти повітряним та кремоподібним. Далі перекладаємо його до кондитерського мішка і формуємо профітролі на деко, заздалегідь застелене папером для випічки. Ставимо випікатися десь на 45-50 хвилин при температурі 180 градусів, обов'язково з конвекцією. Залишається тільки вийняти їх з духової шафи, начинити та подавати на стіл своїм рідним та друзям. Як завжди, підтримуйте нас лайком та підпискою. Усім смачного!